Через дорогий газ на Закарпатті люди масово повертаються до пічного опалення, встановлюють у хатах буржуйки та твердопаливні котли. Однак несправні печі і неправильна їхня експлуатація часто призводять до пожеж. Вже є один загиблий. Займання від пічного опалення нині на Закарпатті на третьому місці серед причин пожеж, кажуть рятувальники. І щоб не було лиха, вони щодня перевіряють хатні господарства. Замість дорогого газу – дешеві дрова. На Закарпатті люди масово повертаються до пічного опалення. Село Невицьке поряд з Ужгородом. Воно газифіковане, та дровами тут гріються майже у кожній хаті. По селу більшість людей почали використовувати тверде паливо. Так, як знаєте, що ціни на газ дуже завищені. Економія значна, та несправні печі і неправильна їхня експлуатація часто призводять до пожеж. З настанням холодів вони почастішали. Щоб зберегти життя людей та майно, рятувальники щодня у рейдах. 62-річна Марія Дудинська у хаті має дві пічки і низку порушень. Перед тупковим отвором відсутній металевий лист, який має бути для того, щоб розжалені іскри, якщо попадають, щоб не було загоряння. Жінка доглядає за пічками сама, обіцяє все виправити. Комінчі стараюся чистити хоч раз на два роки. Коли не дуже тепло, не дуже холодно, то стараюся раз на тиждень-два ту розігріти, щоб просто стіни вигрілися, тепло було. А там я собі кожен день кладу, після обіду, довго вже дивлячись, яка погода. У хаті Ростислава Переверзєва п'ятеро маленьких дітей. Гріються буржуйкою, але використовуючи й твердопаливний котел. Тут порушень безліч. Димохід металевий, незаморований і не ізольований. По ньому тече сажа. У нас є горючі елементи. Не дотримується безпечна відстань, має бути безпечна відстань 0,7 метрів. Чоловік обіцяє завтра ж виправити недороблене. Від дорогого газу його родина повністю відмовилася 3 роки тому. Котел встановив нещодавно. Виправдовується, про безпеку подбати не встиг. Я планував, то через те, що я від'їхав у відрядження за кордон, то я не встиг в даному випадку зробити ці профілактичні дії, котрі потрібно було зробити. Рятувальники виявляють недотримання норм майже в кожній хаті. Селянам роздають спеціальні пам'ятки і згодом ще раз перевіряють, чи безпечним є використання пічок. Найчастіше відхилення – тріщини на печі та нечищені димарі. Порушення правил пічного опалення на третьому місці серед причин пожеж на Закарпатті. Вже є один загиблий. Наразі маємо по області суттєве збільшення по пожежам, зокрема і по Ужгородському району. Тут у нас збільшення аж 70%, тобто це сумнівне лідерство у нас. Щоб не сталося біди, рятувальники нагадують, заборонено розпалювати піч легкозаймистими речовинами, підпускати до неї дітей, залишати розтоплену піч без нагляду. Пожежа може виникнути від однієї іскри. Не закривайте піддувало, коли є що печі жар, бо це може призвести до отруєння чадним газом. Та ретельно чистіть димар від сажі. Хоча б раз на 3 місяці. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич. Факти. ICTV.